Прокуратура не припиняє штампувати кримінальні справи проти мовних захисників. Сьогодні порушили чергову, уже п'яту за рахунком. Звинувачують активістів, що пікетували український дім у побитті правоохоронців та перешкоджанні виконання їх службових обов'язків. Усіх залякати, втім, не вдалося. Остаточно пікет не розійшовся і донині. Під українським домом далі стоять 9 голодувальників та кількадесят учасників акції протесту. Головна вимога – скасування голосування за мовний закон Ківалова-Колісніченка. Поки акція відбувається мирно, сутичок протестантів із правоохоронцями не було, тож головний ворог голодувальників і демонстрантів – виснажлива спека. Ні, почуваємося нормально, триматися, ну, принаймні, особисто я відчуваю, що я ще днів 4-5 там буду триматися. Такої колосальної підтримки насправді не очікував. Старий дід, 50 років, приніс нам мед. Кажу, це мед, будете по ложці там на літр додавати, якби пити воду, це якась там глюкоза. Крутіша іномарка. Виходить також дід із сином під руку, ну син років 40-50. Підходить до нас, каже, це ви тут голодуєте? Я от вам капелюхи привіз. Привіз нам капелюхи.